Євробачення, національний відбір відкрив дуже багато молодих талановитих виконавців, про яких просто раніше ну, ніхто не чув, але рівень їх достатньо високий. На вашу думку, чому так відбулося, що тільки зараз ми почали ці колективи про них знати? І що нам ще не вистачає, нашій державі, щоб просувати українське? Колективів дуже багато потрясаючих, просто вони, вони є професіоналами, вони співають, просто вони не є розкрученими, вони не, ніяк не могли потрапити на телебачення. ось такі, В них і шанс випав. Це так само з іншими проектами. Навіть в тому, якому я приймала участь. Це ж не просто якісь були непрофесіонали. Це люди, які співають там, працюють там хтось навіть в ресторанах, хтось має свої групи, да вони кав кавер версії співачі не мають там можливо своїх пісень. Ось Інколи за кордоном про них навіть знають більше ніж в рідній країні. Так, да, це це такі мабуть, не можуть всі попасти на телебачення.